Вітаю шановних земляків. В ефірі програма «Слобожанщина. Слово». Ми знову з вами тут, в затишному кабінеті голови Харківського осередку Національної спілки письменників України, в будиночку на вулиці Чернишовській, 59. Сьогодні ми тут спілкуємося з членом Національної спілки письменників України Антоніною Тимченко. Доброго дня. Доброго дня. Антоніна Олександрівна, розкажіть, будь ласка, от перша книжечка у вас вийшла 2001 року, так? Так, так, так. Угу. А до цього що було? До цього було учнівство, яке продовжується і зараз, і продовжуватиметься, напевно, все життя. Але таким першим поштовхом, скажімо, в літературному шляху, такому з великої літери, так, нескромному. Ну, але насправді просто першим поштовхом до відчуття себе як людини в літературі, яка хоче щось сказати, було відвідування обласної літературної студії «Зав'язь», яка працює і зараз, і голова її Тараненко Ольга Степанівна, яку я вважаю своєю наставницею, своєю другою мамою, тому що завдяки Ользі Степанівні, мабуть, і сформувався якийсь погляд навіть на свою майбутню професію, адже я обрала філологію за власний фах. І там відбувалися заняття, які показували, яким може бути надзвичайним світ, яким надзвичайним може бути погляд на цей світ. Ольга Степанівна навчала говорити, навчала думати, адже не можна навчити писати вірші, прозу і так далі. Так? А коли ти сидиш у такому осередку людей, які мислять схожим чином, як і ти, то щось тобі десь відкривається, якісь потаємні дверцята, і ти починаєш щось писати. Воно недолуге, воно несміливе, але так, краплинка за краплинкою, щось збирається, не збиралася перша книжечка. Вона така дуже учнівська, дуже така пробна, ми її так і назвали «Напередодні». Хотіли взагалі назвати «Напередодні голосу», тому що дійсно він тільки формувався. Ну і зараз просто я рада тому, що була така школа, яка і нині не дає дивитися на щось зверхньо, яка навчила бути завжди учнем. Мабуть, ось це от найголовніше. А у кого учитись сьогодні? У навколишніх, у моїх близьких, у цього світу, у природи, у Бога. Кожен день приносить щось нове, і головне – бути відкритим, і вміти сприймати, і не черствити душею. От і все. От зараз пізня осінь, і от такий настрій осінній підкреслює ваш оцей вірш з книжечки «Гарячі нитки». Так? «Всю ніч дощить, і кап, і кап, і кап, а ти не спиш, у мільярдах звуків чекаєш, коли щось у двері стукне, і ввійде осінь мокра й тонка, стелитимуть перини їй м'які, а з'явиться стара і мудра жінка, і підкладе маленьку грошинку, та непомітно піде в свій покій. Безмовна осінь плакатиме ніч, і злива їй лунитиметься жаско, а вранці ти напишеш дивну казку, подумавши, усе було ввісні. Але пектимуть відзвуки води, аж поки ця згорьована інфанта не прошепоче: ах, мій милий Андерсене, усе минуло і піде назавжди». Антоніна, скажіть, будь ласка, вам от такі саме вірші ліричні пишуться? Чи щось таке громадянське є, щось? Ну, громадянське, мабуть, до цього треба дуже довго йти, щоб сказати влучно і не перейти на тон агіток, таких собі, низькопробних, так? На тон Україна, Солов'їна, Калинова, Колискова, Барвінкова. Це, мабуть, із таких тем, за які всі починають хвацько братись, так? Десь там, коли щось десь розпочинають віршувати, або вже треба братися, коли маєш такий досвід за плечима, маєш так сказати. Мабуть, у мене ще досвіду такого нема. Отже, беруться якісь ближчі предмети, об'єкти, десь якісь почуття, можливо,
більш затишені, так, аніж отакі от якісь дуже пафосні громадянські, поки що немає. Скажіть, будь ласка, от я знаю, що зрідка хто з харківських таких письменників, з харківського осередку спілки письменників, їх можна перерахувати, мабуть, на пальцях однієї руки, хто вміє і у них виходить заробляти саме своєю творчістю. Ну, це, скажімо, Аркадій Філатов, там Ірина Євса, ну, почав це робити нарешті Возіянов, випускаючи дитячі книжки великими тиражами. А ви чим заробляєте на життя? Я заробляю на життя філологією, своїм фахом, так? Адже я кандидатом наук, працюю в університеті фармацевтичному, Національний фармацевтичний університет. Заробляю викладанням, а також редагуванням, коригуванням творів, які беру також у видавництвах. Дещо виходило і в видавництві «Ранок» із дитячих книжок, але це носило несистемний характер, я ще не надто сильна в віршуванні для дітей. Отже, дійсно, це, вочевидь, або велике везіння, або велике вміння відмежувати оту свою внутрішню тишу в момент, коли ти пишеш і коли ти є, власне, поетом, від себе як менеджера. Адже у нас відсутня зараз в культурі, в літературі, в громадськості так, така посада, як менеджер або агент. Як ми знаємо, що в голівудських акторів є агенти, котрі телефонують, домовляються з режисером, запрошують на зйомки. Так? Отже, в нас немає такої реалії просто на Україні літературних агентів, які б виступали посередньою ланкою між видавництвом, читачем і самим автором. Тому треба мати певну таку менеджерську жилку, от, і вміти якось, дійсно, щоб і не бути дуже пихатим, не виглядати, що от подивіться, який я гарний поет, там запрошуємо на бенефіс найвідомішого в світі поета Антоніни Тимченко, так? От, ну, такого не можу, і слава Богу, що я такого не роблю. От, але ж дуже поважаю людей, які, залишаючись чудовими поетами, такими як та ж сама Ірина Євса і решта вами названих, так уміють також і доходити дійсно до публіки, і не просто в кількості 10 людей, а й виїжджати за кордон і підкорювати російські терени і так далі, і так далі. Ну, це просто слава Богу, що таке існує. Тому що дійсно у нас оця існує дуже велика відстань між читачем, який фактично в більшості своїй, от ми колись їздили по школах, виступали, так? Ну, от і по районах буває, що, ну, от коли спілка письменників щось організує, або там домовимося на особистих контактах, бачимо, що люди дивуються, діти в школах сидять з такими великими очима, думають, а ми думали, що там є от був Шевченко, ну, може, якийсь іще є там поет, ну, може, старенький, в окулярах там з паличкою. А от що є молоді люди, наші однолітки, які пишуть, ми не знали. І ми теж пишемо, ну, ми боїмося показати. А що, можна, так? А що, є студії, чудово, ми будемо ходити, кажуть ці діти. От. Добре, якщо вчитель обізнаний більш-менш в літературному процесі, знає, що можна зателефонувати в спілку письменників, запитати, коли які заходи, привезти дітей. Тому що, слава Богу, коли знаходиться шлях до студії літературної, де людину можуть якось розвити, так, розвинути талант. Ну, хоча, з іншого боку, мабуть, нічого без Божої волі не буває, якщо тій людині от написано на роду знайти себе в літературі, то якось її Бог приведе в ту літературну студію. Можливо, так. Можливо, і залишаються обіч ті, кому не треба або, ну, не судилося. Може так. Знаю, що у вас є тепер уже і своя дитина, да? Хто? Є. Мальчик? Юрій, ваш тезка. Півтора року. Так. Тобто є вже і можливість для нього і вірші писати? Ну так, певний час тому пішла така хвиля, пішли якісь, на думках почали з'являтися якісь проєкти, які можна реалізувати, поки що ще вони не реалізувалися, шукаю видавництво, яке б могло за це взятися. От. Ну, а загалом... Але вже написалось? Ну, воно ще в такому, в півфабрикатному стані. Ну, коли буде, тоді розкажу. Так, є трошки. Ну, говорити про літературу і не почитати, може ви почитаєте щось своє останнє? Так, добре. Хай би море драглистим було, як желе, дні мої тоді б не тонули у нім навічно,
а на поверхні спливались на тихе віче, хоч би чи сильне віче було, хоч мале. Надто рідка вода, доля йде на дно, товща води не дає розпізнати правди. І віддаляюсь, дрібний, непримітний равлик, ніби мені і дійсно усе одно. Море світліше за небо, суворіше, скорше, а на межі хтось провів темрявою синьою. Поруч нашої хати гуторять сусіди з Польщі. Я не чую себе ані слабкою, ні сильною. Люди по берегу ходять, а не видно облич, море темніє. Може, між них Овідій? Шурхіт і тиша, все плинне, не чути ні гич. Боляче й нудно тобі, та не подати виду, їдеш і їдеш, а приїжджаєш не ти. Хмари заносять руку над нашим світом. Схоже, це я пролітаю невидимим свідком, спомин і яв заримовуючи без мети. Точно, під каву йдуть та йдуть рядки. Знаю, вживали наркотики, щоб записати потік свідомості. Завтра зранку сусід-поляк зробить собі канапки, сяде й читатиме, певно, якісь варшавські відомості. От і цвіркун нічний відгукнувся. Цвір-цвір, цвір-цвір. Цікаво, цвіркун стрибнув би мені на долоню? Раптом цвіркун підходить, циліндр піднімає свій і каже: «Ви перегрілися, час таки спати, Тоню». Ще. У неї в хаті, як у церкві, біленькі стіни у квітках, ітиме повз, поставить цебра і привітається Лука. Увечері з млина брестиме Марко й поділиться своїм, і білий хліб вона з затину йому простягне, щоб поїв. Іванові пришиє гудзик, Матвію кошика сплете, домашні справи, се і те, пшоно, квасоля, кукурудза. Волосся сиве, як ляне, в її руках проста хустина. Хустина, як покрова, дивна. Візьміть під неї і мене. Наша єдність вродлива, не тільки із того, що наша. Наша єдність вразлива, як вимитий з мушлі молюск. Чи столика журба, а чи дощ дриботить попід дащу. Я люблю тебе, і я тебе не люблю, і люблю. Наша єдність – земля, пагінці в ній виболює жито, а вона пам'ятає таке голосіння та кров. Хочу бути сама, і не можу без тебе прожити, і достоту не знаю донині, що значить любов. Я розрізала хліб і відчула його до останку. Плоть гарячу, повітря і спор, і солоні крихти, в чистім полі хрести, і сліди, і палаючі танки, молоко з-під корови, матусю, що дула на ранку. І єдине, що маю тепер і чим дихаю – ти. Люди в метро із цебрами, з помідорами, з дітками хворими, їдуть, ідуть, гомонять, мовчать. А час як поїзд, швидкості набере і скине, набере і скине. Потім зупиниться, хтось вийде, зайде, і далі, далі. Думка прокотиться, як горошинка. Коли ж то моя зупинка? Хай ваша зупинка буде не скоро і не скоро. Хай вам у цьому поїзді їдеться дуже комфортно, в поїзді творчості. І пишеться під стукіт тих колес поїзних. Спасибі вам велике. Це була програма «Слобожанщина слова», в якій ми зустрічалися з харківською письменницею, поеткою Антоніною Тимченко. Основи тележурналістики і мови, майстерності ведучого і репортера, техніки зйомки і монтажу ви отримаєте на студії «Колес ТВ» від реальних телевізійників і професійних викладачів. Набір в групу здійснюється за результатами співбесіди. Генеральний партнер курсів – торгівельна марка «Асістент».